Новогодние распродажи в «Эксперте» уже начались. Духовой шкаф «Электролюкс» всего за 9999 рублей. Предложение действует... 'Твою мать! Ебануться, сука! Ой, долбоёб! А? Ох, пиздец, давай перезвоним, блядь, нам. Навіть дублював деяких акторів в першій частині. Ми забули знамениту фразу Оліну. Парам-пам-пам. Так, ось ігри і справді нашумівша прем'єра. До речі, не на тому випуску Малайський герой. Тим не менше, перша частина не хочу сподобалася. Тих дітей там дублірував. Я предлагаю... Тебе перед дубажем не кормили? Я вообще... Себе, блядь! Блядь, ублюдки! Сука! Блядь!